сьогоднішньому випуску програми «Без краватки». Чи правда, що в Андрія П'ятова феноменальна реакція? Доларова купюра. Якщо її кидати, то ніхто із людей не може її зловити двома пальцями. Може, ми з тобою спробуємо? На що ніколи в житті не погодиться перший номер національної збірної? Я мені поплавав з акулами. Та кого відомий голкіпер вважає найнезручнішим пенальтістом? Він дуже добре б'є 11-метровий, він дивиться на вратаря до кінця. Ну, я немного знаю його манеру, тому у нас поки 1-1. Ведуча шоу «Без краватки» Іванна знає про чоловіків абсолютно все. А от у її подруги Насті із цим проблеми. Бідолашну знову спіткала невдача на побаченні. Подробиці просто зараз. Ну, розказуй, як там піпрограміст? Ніяк. Цілими днями за комп'ютером сидить. Вдень працює, а вночі грає. А до ресторану хоч тебе водить? Який там ресторан? Кіно він зі мною не дивиться, анекдот нормально розказати не може. Взагалі він розважатися не вміє. Зануда, як і усі чоловіки. А от і не всі, тому що мій новий гість зовсім не зануда. Ще як вміє розважатися? Сьогоднішній гість шоу «Без краватки» – один з найтитулованіших гравців в історії вітчизняного футболу. Восьмиразовий чемпіон України і семиразовий володар Кубка України у складі Донецького «Шахтаря» та віце-чемпіон молодіжного чемпіонату Європи 2006. Він – володар сухого рекорду у воротах головної команди країни. Як Андрію П'ятову вдалося досягти таких вершин та що планує на майбутнє наш перший номер, він особисто розповість за кілька хвилин. Андрій П'ятов – український футболіст, воротар Донецького «Шахтаря» та віце-капітан національної збірної України. Найкращий гравець чемпіонату України 2010 року. У дитинстві захоплювався кількома видами спорту, поки остаточно не вирішив зупинити вибір на футболі. Кумир юнацтва – Олександр Шовковський, якого Андрій згодом замінив у збірній. Одружений більше 10 років, разом із дружиною Юлією виховує 3 дочок – Дашу, Мілану і Майю. Добрий вітаю, Андрій. Привіт. Дуже приємно. Дякую, що завітав до мене на шоу «Без краватки». Ну, як можна відказати? Запрошую тебе на каву. Спасибо. Як ти доїхав, до речі, сам за кермом? Звісно. Я знаю, що у голкіперів дуже швидка реакція. Це правда? Ну, не сказав би там, що якась феноменальна. Ну, мабуть, немного краще, ніж у польових ігроків. Я нещодавно прочитала статтю, до речі, теж про реакцію, про один трюк, який не можуть виконати 99,9% людей. Хочу перевірити, чи входиш ти у цей відсоток людей, чи все-таки... Чекай, ти мені трюк треба робити. Дивися, у мене є купюра. Доларова купюра. Якщо її кидати, то ніхто із людей не може її зловити двома пальцями. Може, ми з тобою спробуємо? Ну, якщо інтересно, то... Ризикнеш? Дивись, пальці мають бути на рівні. А, я здесь? Так, так. Тебе зачекає. Так. Ну, от, значить, я вхожу дітей. Давай ще раз спробуємо. Бо у мене теж не виходило, до речі. Ні, ну, тяжело, віче. Да. О, ну, з третьої попитки. Ну, все-таки реакція гарна. Ні, не хочу сказати. За словами Валерія П'ятова, батька Андрія, майбутній воротар збірної записався до футбольної секції, нікого про це не попередивши. Повернувшись зі школи пізніше, ніж звичайно, Андрій поставив сім'ю перед фактом. Тепер він буде займатися футболом. У дитинстві ти одночасно відвідував, наскільки мені відомо, біля 5 секцій спортивних, так? Да. І в одному з інтерв'ю ти сказав, що ні одного заняття не пропустив. Ну, як це можливо? Ти ніколи не хворів в дитинстві чи як? Ну, якщо чесно, так. Да. У мене навіть за той період, там, що я состояв в поліклініці, мою карточку навіть потеряли. Вони коли міняли, і неізвісно, де моя карточка там больнична ділася, тому що не посещав. Успівав, тому що було розписано як-то понеділок, то вторник, то середа, там, бувало в один день.
що і там і футбол, і плавання. Це були плавання, рукопашний бій, футбол. Волейбол, теніс, насправді. Ну, їх було багато, просто от так ми почитали один раз, от буквально за неділю у мене 5 відео було. А навіщо так багато? Ти визначався? Ні, мабуть, любив спорт. Чому ти залишишся? Хотілося б все пробувати. В принципі, це і допомогло в дальнейшому. У Шахтарі тобі не раз доводилося змагатися за місце в основі із такими конкурентами, як Богдан Шуст, Рустам Худжамов і Олександр Рибка. Хто з твоїх конкурентів був найсильнішим? Ой, я ніколи не люблю говорити про іменно про своїх друзів. У мене всі друзі в вратарі, всі абсолютно. Да. Но я ніколи не обсуждаю їхню роботу, тільки чоловічське качество. Це в минулому. Тут же був найсильніший. Ні, для мене не всі лучше. Хто-то по-своєму, поэтому я їх не... Просто у кожного був свій шанс, хто-то їм більше воспользовался, хто-то менше. Тобто це ж все залежить від обстоятельств і від тренера. У 2015 році під час матчу «Шахтар-Мальме» Андрій П'ятов встановив рекорд України за кількістю відбитих 11-метрових у Єврокубках. На 56-й хвилині поєдинку він учетверте в кар'єрі парирував пенальті, захищаючи ворота «Шахтаря» на Євроарені. Ти один з найкращих голкіперів в Україні за кількістю відбитих пенальті. У чому секрет? Не сказав би. Ні, у нас є номер один, це все знають. Ну, один з найкращих, я кажу, так, Шовковський. Просто були періоди, да, где-то. Ну, це... Тобто у кожного своє. У кого-то інтуїція, у кого-то... Так він заставляє, як Саша, у нього це... Можна з ним об этом довго розмовляти. У нього своя техніка є. Ти з ним товаришуєш? Звісно. У Шовковського багато чому навчився? Ну, звісно. Тобто для мене все-таки це був в своє время кумир. Тобто багато на нього смотрела, коли вже оказався з ним в команді в одній національній зборній. Кожна тренування, все наблюдало за ним, все бралось те, що мені потрібно мені було. Тому що не буває одинакових вратарів. Угу. Старався брати те, що мені імпонує. У вересні 2017 року під час матчу Ліги чемпіонів Андрій П'ятов відбив пенальті одного з найкращих форвардів світу – нападника Манчестер Сіті Серхіо Агуеро. Тут для тебе найнезручніший пенальтіст з футболістів. Всі вже різна техніка. Ні, ну і кожного. Ізучаємо. Зараз багато відео можна ізучити. Ну, так скажу, є Женя Селезньов. От він дуже добре б'є 11-метровий, він дивиться на вратаря до кінця. Тобто там тяжело. Ну, я немного знаю його манеру, тому у нас поки 1-1 з ним. А який для тебе найприкріший гол? Ну, їх було не один. Декілька. Ну, це звісно, це ошибки. Мої ошибки, ну, я на них вчився і без цього нікуди. Всі вратарі роблять ошибки. Чому ти вирішив стати саме воротарем? Адже більшість хлопців мріють бути нападниками чи захисниками. Не знаю, от почувствував, що моє. Я прийшов на футбол з другом, він мене записав. І перші там 3-4 місяці побігав в полі, ну, як всі мальчишки. Ну, от все, став ворота. І от з першого класу, як тут став. Ну, ще я пам'ятаю, як в школі у нас. На ворота відправляли самих слабаків або хлопців не у формі. Да, є таке. Ну, не знаю, це треба почувствувати. А з тренерами часто конфлікти бувають? Ну, ні, я не конфліктний такий. Тобто для мене якось навчили ще по тим, що тренер завжди прав, навіть якщо він не прав. Тому я якось старався переварювати, не обращати. Ну, так тренер видит, так хочет. Ну, не вправе мне ему что-то подсказывать или говорить. Я уже как попал, когда в профессиональные команды, уже есть тренер по вратарям. То есть, и, ну, всегда тренер по вратарям, он всегда поговорит с тобой, с ним вот, более общий язык найти. И, в принципе, через него он же и разговаривает с главным тренером. 13 травня 2018 року, обігравши у передостанньому турі Рівненський Верес, Шахтар в 11 виборов титул чемпіона України. Ти восьмий раз звий чемпіон України. Я, до речі, вітаю тебе з черговою перемогою. Да. Чи не втратив мотивацію на цьому турнірі? Ні. Ще хочеться
Вот пока есть силы, желания, именно здоровье позволяет, хочется выигрывать с этим клубом еще больше. З цим клубом? Да. Немає бажання, мрії? Ну, ви самі знаєте, я зараз недавно переписав контракт на 2,5 роки. Поэтому, конечно, мені вже, в принципі, не молодой, уже не перспективный, поэтому, наверное, как ни крути, то есть я уже в этом клубе закончу. Сколько років плануешь еще? Ну, примеров много. Хотелось бы, как Саша, конечно, Шавковский. Но все же зависит от здоровья и от руководства клуба, все-таки от меня, в первую очередь. Угу. Ну, раз мова пішла за здоров'я, пропоную переміститися на свіже повітря. У нас там дуже гарно. З удовольствием. Продовжити там. Пішли. У 15 років Андрій П'ятов став найкращим гравцем аматорського турніру, на якому його команда «Артеміда» посіла 6-те місце. У аматорському змаганні, коли ти ще грав у Кропивницькому, тобі подарували годинник за звання кращого гравця у турнірі. Ти, до речі, його зберігаєш? Є, звісно. Користуєшся? Чи ні? Ні, ну я не любитель часов, видите, даже. Зараз не носиш, я бачу, ніяк. Не любитель, ні. Да, у мене є там теж часи, в основному, по случаю. От одні, які подарили на турнірі, вторые ми, коли Кубок УЄФА виграли, у нас Дарьо заказав іменно мені знайомий, він на заводі от Кублот. Нам зробили іменно лімітовану 50 часов, по-моєму, там було набрано победитель Кубка УЄФА. І от, не знаю, года 3-4 я приобрел ще собі одні часи, це для мене було нонсенс. Ну от мені понравились. А жінка сама ходить на шопінг чи тебе бере з собою? Ну, ні, ну стараємося вдвоєм. Ну, я так можу посидіти в сторонці, поіграти в ігру, вона там. Ну, ми, повірте, ми не ходимо там в якісь дорогі бутики. Та раніше, да, може бути, було. Зараз це абсолютно. А чому зараз ні? Наверное, повзрослели, поумнели немного. То есть поняли, что в жизни не самое главное это там какие-то брендовые вещи. Да, можно, есть определенные там, как для девушек, я считаю, это сумки, там обувь, да, оно может быть. Аксессуары. Бренд, да. А одежда сейчас вполне хорошая и у наших дизайнеров очень много. Мы очень любим, вот, есть на выходных проводятся все свои. А, выставка, да. Да, вот, на 10-й, да. Mm-hmm. И вот мы любим туда. И также любим на арт-платформу выезжать. То есть там тоже есть бренд. То есть сейчас более какие-то. Тобто в большинстве у нас ну да, у нас есть. Я с многими дизайнерами познакомился, которые молодые. У меня дочка старше любит, вот не знаю, у нее есть тетрадка, где она делает нарисовки. Все-таки я, когда может, захочу... Может, она майбутний дизайнер? Ну вот, да, она, у нее есть в планах. То есть хотелось бы, чтобы вот это, что она там зарисовывает себе, она в будущем воплотила. У квітні цього року, якщо не бреш інтернет, у тебе викрили автівку Audi Q7, так? Да. Вдалося знайти? Ні. Ну, машина вже, це жіна машина, вона ще в 2010 році ми її купили. Тобто це сімейний автомобіль, він з нами просто проїхав пол Європи, і ми з ним путешествовали в Іспанію, і во Францію. То есть это как у нас мы реликвия. Да, рабочая лошадка мы ее, и обидно. То есть она стояла под домом у водителя, и есть видео у нас. У Києві чи десь за місто? Да, в Києві, в Києві. Андрій П'ятов познайомився із дружиною у Полтаві, в місцевому палаці спорту, де дівчина займалася аеробікою, а наш герой разом із товаришами по команді відвідував тренажерну залу. Твоя дружина Юля якось сказала, що ставиться до тебе суворіше за тренера. І ти боїшся її більше, ніж тренера. Це правда? Ну, вона в шутку, звісно, сказала. Ну, где-то я її вважаю просто. Ну, в плані того, що вона в житті у нас багато було різного, і дійсно вона практично завжди права була. Тому я стараюсь к ним іноді прислушуватися. Чи важко виховувати доньок? Чи простіше може було б сина? Ні, повірте, дочки це для папи це взагалі щастя. Звісно, я хочу сина, але взагалі ніяких проблем. Да, сейчас где-то со старшей, может, проблемы там, но в плане возраста, то, что переходной возраст, свои требования.
То есть это да, но я больше к маме отправляю. Тобто сина плануєте? Ну як, тут вже як Бог дасть. Як то кажуть, гол престижу. Ну так, да, так. Да. Старші доньки П'ятова, Даша і Мілана, навчаються у київській приватній школі. Тій самій, де колись навчалася донька Олександра Шовковського. На батьківській зборі ти ходиш? Когда есть время, да. Вы знаете, сейчас вот у нас тренер Фонсека, у нас тренировки всегда утром. И практически мы в 12, в час мы уже свободны. Да, и все мероприятия в школе идут как? После там учебы, после там 3 часов. Поэтому практически на 80% концертов, там, каких-то сборов участвовал. Как проводите вольный с семьей час? Чем занимаетесь? Да, всем. Смотря, я же говорил уже, если это выходные, можем на какую-то ярмарку съездить. Если погода плохая, можем где-то в торговый центр какой-то или дома. Есть какие-то, можливо, спільні с дружиной хобби? Стараемся какие-то в кинотеатр сходить всей семьей, если есть хорошие мультики там, или фильмы какие-то такие, что... На плюс 6. Квест-комнати любимо зараз. Mm-hmm. Да, коли Андрій мешкав у Кіровограді, його батько Валерій П'ятов працював водієм, а мати Ганна Вікторівна – начальником відділу праці заводу «Червона зірка». А де мешкають твої батьки? Мої в Кіровограді. Там залишились? Да. Часто їх відвідуєш? Ну, не так часто, а десь раз в год приходиться, тому що і графік другий. Ну, сейчас команда «Зірка» играет в высшей лиге, поэтому и когда мы играем с ними в Кропивницком, как mm-hmm. уже, то есть я отпрашиваюсь у тренера вечером, приезжаю к маме. Якось ти зізнався, що ти ніколи не стрибнув без парашутом. Є ще такі речі, які б ти не зробив? Та, ну, наверное, есть, конечно. Не полюбляєш екстрим? Я би не поплавав з акулами, я вам так чесно скажу. Ну, я знаю, якщо їх не чіпати, і вони не голодні. Ну, знаєте, когда вот... Для мене все равно, ми знаходимося в їхній среде, і... Когда у тебя под неизвестно, что под тобой плавает, да, и что может произойти. Вот это пугает меня. А есть что-то, что ты хотел бы изменить в своем жизни? Чи повернути час назад, чтобы выправить? Нет, щось? Наверное, нет. Когда спокойно так рассуждаешь, то все должно идти своим чередом. Конечно, есть много в жизни моментов, в которые я хотел бы поменять. Ну, это на тот момент происходило желание, когда ты уже это сделал. Но потом все-таки проходит время, конечно, задумаешься, значит, так надо было. У меня есть подруга, яка постоянно скаржиться на чоловіків. Ось нещодавно ми з нею зустрічались, і вона каже, що чоловіки зовсім не вміють розважатися. Ти вмієш розважатися? Ну, вмію, звісно. Давай ми її докажемо зворотні. Вона, зокрема, і в тобі сумнівається, тому для тебе придумала випробування. Докажемо їй і всім решта дівчатам, які давайте. В цьому сумніваються. Можна ламати стереотипи. Тобто приймаєш її виклик? Звісно. Ну, давай подивимо, що вона для тебе вигадала. Дуже цікаво. Тоді нехай зловить м'яча у боксерських рукавичках. То ти приймаєш її виклик? Ну, звісно. Ну, тоді запрошую на місце. Вперед. Випробування. І що ж, ось у мене боксерські рукавички, регбійний м'яч. Круто. У тебе буде 5 спроб. Ми що, спробуємо? Ну, я тобі думаю. Тобі допомога потрібна? Во, таких я ще не ловив. Так, ну що ж. Приступимо. Зараз в лоб, як дасть. Ой, що мені страшно. Що ж, у правому куті у нас найкращий воротар Андрій П'ятов, а у лівому куті нападник я. Вперше себе в житті відчую форвардом. Ну що ж, давай? Інтересно, давай. Ай, скользке. О, споймав. Друга спроба. Давай мені. Как, них неудобно. На. О, как тяжело. Два. Два. Итак. Давай. Контрольный. Ай!
Ну що ж, 2-3, але так. Дві спроби в тебе вийшло. Чи ти ще хочеш? Та ні, ну вже все по-чесному, 5 спроб. Так. Ну що, я все рівно вважаю, що ти дуже сміливий, тому що впорався із завданням. І довів усім дівчатам, що футболісти вміють гарно розважатись. Ну, надіюся, це не поймуть. Тому у мене є для тебе подарунок. Ой, спасибо большое. Для цього тобі необхідно пройти ще невеличкий тест, щоб його отримати. Опять розважатися, да? Так, запрошую тебе у дім. У мене є до тебе три запитання, які пов'язані із твоєю кар'єрою і життям. Відповіді на запитання будуть три числа, за допомогою яких ти відкриєш цей сейф. Інтересно. Перше запитання. Минулої весни ти розповів, скільки разів на рік стрижешся. Можеш пригадати? Два рази. Це добре. Це я знаю, так. Ну, дивимося правильну відповідь. То есть мы познакомились, я был кудрявый, это все, и поэтому... А я, когда стригусь, я стригусь раз в полгода, я тебе так скажу. Так, ты же спрашивал за год, да? Так, верно, відповідь, два. Наступне запитання. У якому віці ти почав займатися футболом? В 7 лет. 7? Ну, первый класс, да. Дивимось твоє інтерв'ю. В 7 лет пошел, друг. Пригласил, но говорит, пошли. Ну, пошли, ну, как все мальчишки любили футбол. Так, беремо число 7. І останнє запитання. Перед тим, як стати у ворота, ти деякий час був польовим гравцем. Скільки місяців тривала твоя кар'єра польового гравця? Ну, до полугода, це я точно можу сказати. Півроку? Ну, тобто півроку. 6 місяців? Ну, так. Да. Ну, давай перевіримо. Ну, я где-то... Місяця 3 побігав в полі, і потім став, як став, там 7 лет ворота, і все. Просто у нас сезон, це 3 місяці йде, але він вважається як полгода. А, я так розуміло. Можу сказати. У нас є тепер 3 цифри. Відчиняй сейф. Да. Ух ти! Андрію, ти не лише один з найкращих футболістів нашої країни, а ще й один з найтурботливіших чоловіків і татусів. Спасибо, тому мій подарунок – антична богиня Гера. Це богиня сім'ї і шлюбу. Я бажаю, щоб вона приносила удачу і успіх вашій дружній, чудовій сім'ї. І, можливо, саме вона допоможе тобі забити той самий гол престижу. І в тебе з'явиться ще й син, якого ти так хочеш. Дякую, дуже приємно. Дуже рад, що пригласили мене на вашу програму. Дякую. У тебе ж є вдома місце, де ти зберігаєш свої трофеї? Звісно, є. Я сподіваюся, що і мій подарунок... Він займе своє місце в моїй колекції, всіх там наград. Всіх кубків, поэтому... Дякую тобі велике, що завітав. Спасибо, за приємну большое. Розмову. До зустрічі. Спасибо. На матчах. Дякую. Ну що, як тобі П'ятов? І футбол грає круто, і розважатися вміє гарно. Розважатися то він вміє, але ж він одружений. Іванко, що ти мені знову підсовуєш одруженого чоловіка? Для мене справжній чоловік повинен бути обов'язково холостяком. І знову ти за своє. Ну гаразд, наступного разу спробую запросити холостяка. А хто ним буде, ми дізнаємося рівно за тиждень. До зустрічі!